Тернопільський театр актора і ляльки приготував інклюзивну виставу «Мауглі», де Багіра, Акела, Шерхан та інші жителі книги джунглів стали зрозумілим і для дітей з порушенням слуху. Ідея інклюзивної вистави належить режисеру-постановнику з Полтави Ніколу Панову. Він пропонував виставу, поставити таку виставу «Мауглі» у декількох лялькових театрах України, проте реалізувати задум вдалося саме в Тернополі. І ось ляльки у виставі заговорили жестовою мовою. Це вперше в Україні. Репетиції тривали 9 місяців, а прем'єра мала відбутися ще у листопаді 2021 року. Але через карантинні обмеження її перенесли. І от нарешті кілька днів тому відбулася прем'єра вистави. Побачити «Мауглі» на сцені лялькового театру можна буде і сьогодні. Як готуються до вистави, розкаже наша колега Лілія Лобур з Тернополя. Вона зараз з нами на прямому зв'язку і перебуває там у театрі. Доброго тобі ранку. Доброго ранку, Лілія. Доброго вам ранку, вітаю студію, вітаю наших глядачів. Отож, справді, сьогодні саме другий прем'єрний день. Прем'єра відбулася в неділю, а зараз актори і режисер-постановник театру Дмитро Татарінов, який зараз поруч зі мною, теж готується до другої прем'єри. А про те, як відбувається підготовка, зараз запитаємо у нього. Тож, доброго вам ранку. Доброго. Дякуємо, що так рано погодилися сьогодні включитися разом з нами в прямий ефір «Ранку на Суспільному». Скажіть, будь ласка, вже маєте враження від попереднього прем'єрного дня? Як він відбувся? Чи все відбулося так, як ви собі задумували, так, як ви планували? Ну що ж, дійсно відбулося, як на мене, все дуже вдало і дуже класно. Якщо були якісь маленькі погрішності, звісно, ми про них не розповімо, тому що глядачі, наскільки я побачив, були задоволені. Причому, що задоволені були і, якби, і звичайні діти, і ті, які прийшли на виставу, люди, які мають специфіку слуху, вони чудово сприйняли. Коли я побачив в залі в рядах оці їхні фірмові аплодисменти без звуку, це, отак вони виглядають. Так, це було дуже приємно, це було дуже зворушливо. Це означало, що ви достукались до їхніх сердець, що ви все зробили, ну, так, як задумували. А скажіть, що нового у виставі, які нові, власне, речі, крім того, що така вистава взагалі вперше у Тернополі, вперше навіть в Україні інклюзивна, тобто вона жестовою мовою, знаю, що ще вперше і декорації певні застосували, і навіть театр тінний, і особливо, звісно ж, була навіть тканина особливою була на костюмах, так, яка світилася у темряві. Так, ну, трошки так, але не зовсім так. Зараз поясню. Ну, насправді, звісно, тут крім акторів і ляльок, можна абсолютно чесно сказати, що ще однією дієвою особою вистави це була світлова партитура. Наш художник по світлу Володимир Баранов, заслужений працівник культури України, це, ну, він чарівник. Нашому театру дуже з ним повезло. І насправді світло було надзвичайно цікавим і надзвичайно складним. Вистава, перш за все, вона працює у, якби, у прийомі чорного кабінету. Актори повністю в чорному одязі, в чорних масках, їх не видно. Світлові промені, в які мають потрапляти ляльки і в які не мають потрапляти актори. Плюс до того, треба було ще це враховувати. Звичайно, звичайно. Розмітка стояла по всій сцені, але ми того нікому не скажемо. От. Супер. Так само, так, дуже звичайно. Коротко, будь ласка, так. Бо ще хочемо послухати акторів. Так, так. Звичайно. Ну і те, що ви сказали, звичайно, ультрафіолетові фарби, ультрафіолетові тканини. Тобто все це світиться, все це грає, плюс працює навіть у нас театр тіней, у нас працює екран, який ви, певно, зараз бачите у нас за спиною. Він розкривається всіма барвами. І послухаємо ще акторів, які теж висловилися, ну, головне взагалі те, що жестова мова була вперше задіяна у цій виставі, і акторам довелося опанувати, власне, жестову мову. Знаю, що 12 акторів ви задіяли, і кожною лялькою керувало по двоє акторів. Деколи двоє, а деколи навіть п'ятеро. Це не нова для нас практика, коли однією лялькою керують двоє людей, але абсолютно нова, коли руки живуть своє життя і інша частина ляльки. В повсякденному житті не наважилась би торкнутися жестового мови жестів. От. Але завдяки цьому проекту, цій ролі,
Зрозуміла, що було на початку страшно, але зрозуміла, що не так все і важко, лише бажання. Хочу сказати спасибі режисеру Нікола Понову, головному режисеру з Полтави, який дуже довго з нами мордувався. Вистава народжувалася дуже довго. Це вдалося нам всім. Чому я і рада, і я надіюся, що ті дітки слабочуючі, які прийдуть, вони їм це сподобається, вони це зрозуміють, і їм це буде до душі тепло. Лілія Лобур з Тернополя щойно була прямо включенням, розповідала про інклюзивну виставу, яка відбулася в Тернополі. Книга джунглів вона називається.